Перші маленькі укропчики вже окупували територію табору. Вони тут з обіду. Встигли і пограти, і відпочити, і ще раз втомитися. Адже триденна програма дуже насичена. Почали як проводити смішну, там, розказувати про наш лагер на три дні. Потім нам провели небольшой осмотр по лагерю. Затем ми почали, нам видали футболки, грали в множество ігор, наприклад, футбол, собака і круг. Мені подобається там конкурс, мені подобається відпочивати, мені подобається бути на природі. А тепер із нетерпінням чекають на вечерню урочисту частину. Нудною, впевнені, вона аж ніяк не буде. Там і танці заплановані, і ігри. Та головне для кожної групи – представити себе. Лишилося трохи часу, і малеча витрачає його для тренування. Кожен з нас придумав собі героя, і ми знаходимося в своєму світі, виконуємо свою роль. Потім ми виходимо в клін і кричим наш девіз. Тут все весело, здорово та безкоштовно. Літній триденний табір для маленьких українців доступний для кожного. Головне завдання організаторів – розважити дітей та дати відпочити їхнім батькам. Умови спартанські. Можна стати справжнім українським скаутом. Тут все проходить на свіжому повітрі. Ігри підібрані і для фізичного навантаження, і для саморозвитку. Не ігри, як би, це заняття там, рукоділлям. Діти виплітали косички, учились правильно, красиво рисувати. Мас приготовлено конкурсов и игр, каждый может развиваться. Завтра уже будут основные конкурсы, мисс лагеря, мистер лагеря. Тоже, ну, дети принимают участие, всем радостно, всем весело, все получают задор, ободрение, энергию. Часу на все не так багато, тож персонал табору налаштований максимально його використати. Якщо б хоча б неділю чи дві неділі, то, пожалуйста. Ну, смотря як відпочивати ми будемо і як ми будемо розвлекати дітей. День добігає кінця. Зараз на просторах табору 300 маленьких укропчиків. Перші 6 з лишком тисяч тих, хто відгукнувся на пропозицію провести тут 3 дні своїх літніх канікул. Табір, відкритий за ініціативи народного депутата Бориса Філатова, нікого не лишить за своїм порогом. У перспективі створення ще одного подібного місця відпочинку для дітей. Куди ми будемо собирать дітей зі всієї України? По якому принципу ми ще не знаємо, тому що дуже багато є звернень, в тому числі від переселенців. Дуже багато звернень, звісно, в першу чергу ми будемо брати дітей воїнів АТО. Ну, для нас діти, всі громадяни України, це наші діти, тому, звісно, якихось особливих преференцій не планується. А поки першопроходці дружньо кричать свій новий девіз. Левтина Вера, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.